Миколаїв долучається до проєкту «Безпечна стоматологія». Сьогодні для представників міських стоматологічних поліклінік організували курс відповідних лекцій. Проєкт стартував під егідою Асоціації служби організації інфекційного контролю, до якого мають змогу долучитися всі поліклініки, аби отримати диплом «Безпечна стоматологія». Першим етапом є відвідування тренінгу. Метою є боротьба з внутрішньолікарняною інфекцією. Це і профілактика, і запобігання цього явища. Це залежить від гігієни рук і правильної побудови того, що ми маємо на робочому місці у лікаря. Тобто, як він утилізує інструменти, як він їх дезінфікує, як він їх стерилізує. Наразі у Миколаєві немає стоматологічної поліклініки, яка б володіла дипломом «Безпечна стоматологія». Мы надеемся, что стоматологи будут заинтересованы в данном проекте, и мы ждем их звонков по телефонам, которые мы сегодня им оставили, для того, чтобы присоединиться к этому проекту. На сьогоднішній день, аби заслухати курс лекції, зареєструвалося 10 поліклінік. Зацікавилась проектом і обласна стоматологія. Проблема стоматології взагалі являється одною з наймасовіших по відвіданню пацієнтів. Звичайно, йде навантаження на приміщення, на обладнання, на все. Це дасть нам поглибити свої знання і покращити прийом хворих. Після курсу лекцій стоматології отримують сертифікат, який засвідчить відвідування тренінгу. Далі, якщо поліклініка буде відповідати всім стандартам СОІК, вона отримає диплом «Безпечна стоматологія». Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.